Доброго дня! Мене звати Єлизавета Стрій, і сьогодні ми поговоримо про проблеми з освоєнням міжнародної технічної допомоги, які донори надавали Україні для відбудови Донбасу та допомоги переселенцям за останній рік. У звітах та на папері все чудово. В реаліях ми бачимо зовсім іншу картину – затягування здачі об'єктів, проблемні підрядники, плутанина у документах. Це комунальний гуртожиток на Хмельниччині, де проживають 27 переселенців зі Сходу. На кошти гранту Міністерства оборони США там мали замінити вікна, відремонтувати приміщення, зробити утеплення фасаду. Проте роботи, розпочаті у вересні 2017 року, тривають і досі. Зробили п'ятий поверх, частково четвертий та перший. Виявляється, затримка вийшла через те, що для швидкого ремонту треба було виселити сім'ї. Про це сказав Казімір Стерницький, заступник директора комунального підприємства ОМК «Південно-Західна», на балансі якого знаходиться гуртожиток. Переселенці трохи ніяковіють від запитання і кажуть, що жити стало краще, ніж було. Проте є недоліки. Строїтель немножко як-то неправильно розчитував. Зазори є в дверях, де сквозняк. Бувають плесені. Через півтора року після ремонту в душовій та деяких житлових кімнатах з'явився грибок. Підрядник пообіцяв переробити ремонт у місцях ураження. Завідуюча гуртожитком каже, що будівля стара і довелось добре вкластись, аби привести її до ладу. Тож дійсно, у порівнянні з тим, що було, результат є. При цьому комунальники кажуть, що без перекриття даху утеплення будівлі втрачає сенс. Однак, за словами підрядників, донор не фінансуватиме утеплення даху, якщо на покрівлі шифер. Командування ВМС США виділило $360 000 для ремонту житла для внутрішньопереміщених осіб. Підрядником стало ТОВ «Авіабуд» з Білої Церкви, що належить Ігорю Пічкорському та Дмитру Сухареву. Директор «Авіабуду» пояснює, що робить все можливе, аби пришвидшити процес. Але процес наймання на роботу нагадує матрьошку. За словами директора, він залучив субпідрядника, а той ще одного, і от саме цей останній субпідрядник начебто порушив домовленості, а гроші так і не повернув. У нас були зупинки, там дуже складні були умови. І, в принципі, брали субпідрядчика, який взяв кошти і зник. Були такі. Зараз вже щось обіцяє повернути. Тому що він виходить так, що ми склали договір з ним, а він ще з кимось, ті пропали, він їх знайшов і зараз обіцяє повернути кошти. Друга проблема була то, що гуртожиток не був виселений, бо ми робили п'ятий етаж, ми робили вихідні. А потім вже ждали, поки виселиться перший поверх, в першому поверсі почали робити. Вже тільки після того, на даний момент, закінчується фасад утеплення пінопласта. Анатолій Скепко повідомив, що «Авіабуд» був одним із 12 претендентів на виконання робіт з ремонту гуртожитку. За його словами, підряд дістався «Авіабуду», бо він мав дві переваги – найнижчу вартість робіт та досвід роботи з американськими грантами. І ще одна донорська історія, знайти кінці якої нам так і не вдалося. Міжнародний медичний корпус – потужна міжнародна організація. Вона працює у Сирії, Афганістані, Конго, Нігерії, Іраку, Ефіопії. І це далеко не повний список. У Європі ж єдиним реципієнтом ММК наразі є Україна. За даними Мінекономрозвитку, міжнародний медичний корпус реалізовував три проекти в Україні, що фінансувались США. Один із них – програма екстреного захисту населення в зонах особливої небезпеки в Східній Україні з бюджетом в $1 200 000. Термін реалізації з лютого 2018 року по лютий 2019. Донецька обласна адміністрація у відповіді на наш запит вказала, що в рамках проєкту відбулись програми з психоемоційної підтримки, 680 людей пройшли освітні кампанії про гендерне насильство і ще купа цифр. Ось тільки незадача. У міжнародному медичному корпусі телефоном неофіційно повідомили, що проєкту з таким номером і назвою у них немає. Але від інтерв'ю відмовились, зіславшись на відсутність повноважень.
відсутність публічності і повноти інформації про використання коштів – риса притаманна багатьом міжнародним проектам. Причому її не мають і реципієнти допомоги. Приміром, проект посилення безпеки цивільного населення при перетині лінії розмежування у Східній Україні передбачав покращення умов та безпеки для цивільного населення при перетині КПВВ. Проект фінансувався Канадою, виконувався міжнародною організацією з міграції. Державна прикордонна служба досить тісно співпрацює з міжнародною організацією з міграції в Україні. Вони є нашими одними з основних партнерів в рамках міжнародно-технічної допомоги, яку вони надають. В тому числі вони виступають як виконавцями багатьох проєктів. Донорами цих проєктів можуть виступати різні країни. У відповідь на наш запит Державна прикордонна служба зазначила перелік придбаного обладнання із загального кошторису у 1 мільйон канадських доларів. Зокрема, 2 програмно-технічних комплекси автоматизації прикордонного контролю ГАРД-1/П на базі мікроавтобуса, офісні меблі, кондиціонери, обігрівачі. Контрольні пункти в'їзду-виїзду постійно облаштовуються для того, щоб створювалися комфортні умови для перетину лінії розмежування людьми. Вартість закупленого обладнання – 2 мільйони 200 тисяч гривень. А 1 мільйон канадських доларів – це близько 19 мільйонів гривень. Де решта коштів? У Державній прикордонній службі згадують, що були ще й тренінги. Міжнародна організація з міграції залучала міжнародних експертів для проведення тренінгу для нашого персоналу. 180 прикордонників пройшли додаткове навчання по різним напрямкам. Прикордонники не використовують ці кошти. Ці кошти не надаються прикордонникам, і ми на свій розсуд їх не витрачаємо. У Держприкордонслужбі кажуть, що обладнання ГАРД-1/П використовується Донецьким прикордонним загоном не постійно, а в разі необхідності, коли є великі черги на Гнутову або Новотроїцькому. Про те, що таке велика черга, точної відповіді немає. Все залежить від конкретного дня. Найбільше коштів пішло на придбання мобільних автоматизованих програмно-технічних комплексів на базі мікроавтобусів. Це фактично пересувний пункт пропуска. За допомогою цих мобільних комплексів ми можемо створити додаткові робочі місця, щоб розгружати чергу. Мобільні рухомі комплекси, вони допомагають у разі збільшення кількості людей, які одночасно намагаються перетнути лінію розмежування, створити додаткові місця на будь-якому напрямку в'їзду чи виїзду, щоб пришвидшити процес оформлення громадян. За словами речника, Центр журналістських розслідувань звернувся до Міжнародної організації з міграції з інформаційним запитом щодо використання донорських коштів за цим проєктом. Однак відповіді так і не отримали. Тож, через власні правила закупівель та конфіденційну інформацію, перевірити використання донорських коштів – ще та задача. Особливо, коли цього не дуже хоче ні донор, ні виконавці, ні, звісно, обласні та міські ради. Якщо ви бажаєте підтримати нашу роботу, натискайте на кнопку «Донейт» на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наші сторінки в YouTube, Facebook та Telegram. Побачимось!